Добрий день, шанувальники філософської думки. Дозвольте конспективно розглянути онтологічні, гносеологічні, методологічні погляди та уявлення Фрідріха Вільгельма Йозефа Шелінге, а також його вчення про людину, суспільство, аксіологічні уподобання та праксіологічні орієнтації. Отже, Фрідріх Вільгельм Йозеф Шелінг жив у 1775-1854 роках. Німецький філософ, романтик, творець теоретиків натурфілософської ієрархії, природних сил, потенцій, яка згодом трансформувалась у філософію тотожності. Основні твори Шелінга – «Система трансцендентального ідеалізму» 1800 рік, «Про сутність людської свободи» 1809 рік. Онтологічні основи вчення Шелінга формувались в епоху природознавчих відкриттів Вольти, Гальвані, Кулона, Лавуазьє. Природа виступає у Шелінга як видимий дух, що уявляє собою живий, об'єднаний в усіх своїх частинах єдиний організм. Він розвиває динамічний погляд на природу, у відповідності з яким природа у своєму розвитку проходить низку якісних ступеней, які Шелінг називає потенціями. Сутність природи становить так звана полярність або єдність протилежних сил. Полюса магніта, позитивна та негативна електрика і таке інше. Вчення Шелінга сповістило про настання нової епохи. Йшлося про пряму орієнтацію лицем до природи, яка знаходила численних прихильників та захоплених послідовників. Шелінг був переконаний у тому, що дух і матерія неподільні. Шелінг також говорив про натурфілософію і трансцендентальну філософію. Якщо дивитись на світ, говорив Шелінг, виходячи із природи, то на першому плані з'являється об'єктивна матеріальна сторона дійсності. І чим вище ми рухаємося по драбині природних форм, тим організованішою стає природа, тим більше в ній проявляється закономірність. А це означає, що необхідною тенденцією стає натхненність. Природний розвиток завершується появою людської свідомості. Гносеологічні позиції Шелінга гармонійно пов'язані з його онтологією. Тотожність мислення та буття є не тільки предмет філософії Шелінга, а й принцип його теорії пізнання. Шелінг використовує у викладанні своїх філософських поглядів та уявлень різноманітні стилі математичний, на зразок спінозовської етики, діалогічний, афористичний, нарешті публіцистично-полемічний стиль,
та листування. Перший період свого життя до смерті Кароліни, першої дружини, потаємного збудника творчості, Шелінг переходить на позицію містицизму, перетворюється у глибоко віруючу людину, і божественне откровення ставить вище розуму. Шелінг схиляється до міфолого-християнських уявлень, гностиків та олександрійських неоплатоників про пізнання як процес откровення людині глибоких таємниць божественної сутності. Методологічні позиції Шелінга можна умовно поділити також на два періоди. Перший – період раціоналізму, другий – період божественного откровення. У перший період Шелінг обґрунтовував тотожність філософської, загальнонаукової та спеціальної методології. Шелінг намагався об'єднати дані досвідного природознавства з умоглядними філософськими поняттями. У другий період творчості Шелінга простежується спроба повернутися до Бога. Він ґрунтовно займався філософськими аспектами міфології та откровення, обґрунтовував тезу творення світу із Божої темної основи. У поглядах на людину Шелінгу вдалося якимось чином поєднати природознавчий матеріалізм з ученням про особисте безсмертя. Душа за Шелінгом складається із матеріальних атомів, і саме тому вона вічна та нетлінна. У приватних лекціях 1810 року він розвиває вчення про безсмертя людини. Шелінга тривожили проблеми добра та зла, смисла життя та страждань в цьому світі. Питання про сутність людини Шелінг розв'язує не з позиції філософії, а релігії, яку він ставить вище філософії, а віру вище розуму. Проблеми суспільства та суспільного розвитку Шелінг розглядає з позиції громадянина Пруссії. Він був невдоволений руським урядом та загальнонімецькою політичною ситуацією. Шелінг був проти революційних заходів, будь-який державний переворот розглядав як батьковбивство. Пруська монархія мала численні недоліки, тому Шелінг не безпідставно заперечував можливість існування на цьому світі ідеального державного устрою. Аналогічні аксіологічні уподобання Шелінга знаходились у двох площинах. Знову ж таки, у перший період свого творчого шляху він прагнув об'єднати досвідне природознавство і теоретичну філософію. У другий період його творчого шляху акценти зміщуються у бік поєднання філософії та релігії. Пріоритет надається релігійній вірі, божественному откровенню. Праксіологічні позиції Шелінга виявляється в його прагненні бути попереду всіх та краще всіх. Життя втягувало Шелінга в політику. Баварський король Максиміліан звертався до нього за порадами, і він їх давав.
але Шилінг не вірив у будь-який політичний устрій. Його погляди були повернуті до Царства Небесного, Божого Откровення, яке відкриває віруючим шлях до світлого майбутнього. Роблячи підсумки філософським поглядам, уявленням та вченням Шилінга, можна зробити наступні висновки. Перше. Шилінг цікавий як мислитель, що поєднував у своїх філософських поглядах, уявленнях і вченнях матеріалістичні та ідеалістичні позиції. Він прагнув єдності, протилежності, їх гармонійного поєднання. Він займав оригінальну пантеїстичну позицію. Людській свідомості він надавав вирішального значення у своїй онтології. Друге. У галузі гносеології Шилінг поєднував раціональне та ірраціональне. Значної уваги він надавав міфолого-християнським уявленням, зокрема Божественному Откровенню. Третє. Шилінг як методолог намагався поєднати дослідне природознавство з умоглядними філософськими поняттями. У другий період своєї творчості він займався філософськими аспектами міфології та релігії. Оскільки філософія проникає всі історичні типи світогляду. У поглядах про походження і сутність людини, особисте безсмертя, Шилінг вирішального значення надає не філософії, а релігії. П'яте. У питаннях про суспільство та проблеми суспільного розвитку Шилінг критично ставився до держави, заперечував можливість створення ідеального державного устрою, спрямовував свої погляди у бік верховенства Божого промисла на землі. Шосте. Шилінг прагнув до гармонійного поєднання природознавства, філософії та релігії. Пріоритет надавався релігійній вірі, Божественному Откровенню. Шилінг не вірив у розумність будь-якого політичного устрою. Його погляди були повернуті до Царства Небесного, з яким пов'язував Шилінг шлях до світлого майбутнього. Дякую за увагу. До побачення.